Прикарпатські футзалісти – чемпіони Європи серед закладів вищої освіти. Першість збірна Івано-Франківського коледжу фізичного виховання виборювала у хорватському місті Спліт. Змагання тривали з 18 по 26 липня. У фіналі підопічні Юрія Іванишина та Івана Данилишина обіграли команду Бернайського університету з Хорватії. Старт матчу був за хорватами, які у першому таймі двічі відзначилися у ворота Гуйвана. Однак франківцям вдалося зрівняти рахунок завдяки вдалій реалізації 10-метрових у виконанні Назара Шведа та Андрія Британа. У другому таймі Швед оформив хет-трик, як з'ясувалося потім, став автором переможного для івано-франківців голу. Таким чином, команда франківського коледжу фізвиховання здобула перемогу над Бернайським університетом з таким самим рахунком, як і у матчі групового етапу – 4-3. Зазначимо, що це перша перемога української університетської команди за 26 років. За підсумками чемпіонату Європи, одразу двоє українців були відзначені індивідуальними нагородами. Титулом MVP найкоріснішого гравця чоловічого турніру був визнаний один з лідерів команди КФВ Назар Швед, а вратар команди з Івано-Франківська Микола Гуйван отримав титул найкращого голкіпера турніру. Народний футбольний клуб «Ураган» зіграв перший матч літнього міжсезоння. 30 липня франківські дракони у Коломиї зуміли обіграти іншого представника ВІБЕТ екстраліги – львівський «ІНАЙТІ». Пропустивши у першому таймі, франківці після відпочинку зуміли не лише зрівняти рахунок, а й вийти вперед незадовго до фінальної сирени 2-1. У складі нашої команди відзначилися голами Михайло та Микола Грицини. Тим часом став відомий розклад регулярного чемпіонату нового сезону ВІБЕТ екстраліги. Так, 26 серпня підопічні Максима Павленка зіграють матч першого туру у Львові проти місцевої енергії. У інших матчах стартового туру «Аврора Клас» прийматиме «Кардинал Рівне», «Харків» протистоятиме «Хіту», «Рятувальник вдома» зіграє проти «ІНАЙТІ», а «Сокіл» зустрінеться зі «Скайапом». Франківське Прикарпаття ЗСУ стартувало у сезоні з домашньої нічиєї. 29 липня на стадіоні «Рух» відбулася гра стартового туру групи А першої ліги. Івано-Франківське Прикарпаття ЗСУ приймало Хмельницьке Поділля, яке після річної перерви відновило свої виступи у першоліговому чемпіонаті. Прикарпаття ж значно оновило склад, причому багаторічні лідери залишили клуб, приєднавшись до аматорського пробоя. Щодо самої гри, то вже на 7-й хвилині арбітр призначив пенальті у ворота Поділля за фол проти Хоми. 11-метровий від Барчука парирував за Дерейко, але першим на добивання був саме Хома. 1-0. Забитий м'яч додав івано-франківцям впевненості у власних силах, утім на 32-й хвилині Поділля зрівняло рахунок. Каверін подав зі штрафного, а Василенко у падінні переправив м'яч у сітку. 1-1. У другому таймі більш контролювали м'яч господарі, але без просування вперед. Натомість відразу у кількох моментах лише майстерність голкіпера франківців не дозволила Поділлю вийти вперед. У підсумку матч завершився бойовою нічиєю 1-1. Хочу привітати всіх з початком чемпіонату. Коментарі. Хлопці молодці вистояли, ми молодили трошки команду, два ігрока іграли, взагалі перший раз в першій лізі Дмитрук і Михальчук, молодці, старались, закономірна ніща, можна сказати, дотерпіли в таку погоду, що та команда, що наша, я маю в виду. Старались молодці. Задоволені ми ніколи не будемо. Хочеться більшого, але закономірна нічия. У інших матчах стартового туру львівські «Карпати» мінімально переграли «Хуст», «Металіст» вдома поступився «Епіцентру» 0-1, а «Нива» з «Бузової» несподівано обіграла «Гробізнес» 2-1. У другому турі, який запланований на 6 серпня, Прикарпаття ЗСУ на виїзді зіграє проти тернопільської «Ниви». Два літні місяці стали надзвичайно напруженими та плідними для баскетболісток баскетбольного клубу «Франківськ Прикарпаття» у збірних України різних вікових категорій. А наші спортсменки успішно виступили як на всеукраїнській арені, так і європейській та світовій. Про вдалі виступи та подальші плани розповів у програмі «Час спорту» головний тренер збірних України з баскетболу 3x3 Юрій Процюк. Я рахую, найважливішим стартом це був виступ наших дівчат в змаганнях юнацькому фестивалі, які проводились під егідою Національного олімпійського комітету. Ці змагання проходили у місті Марібор в Слованії. Дівчата досить вдало виступили. Тут були представники нашої області Настя Шепелюк і Ірина Бугайова. Вони представляють баскетбольний клуб «Франківськ Прикарпаття». І дівчатка зайняли у підсумку четверте місце на таких відповідальних змаганнях, які проводились Олімпійським комітетом. В грі за третє місце ще французів за хвилину 30 ще вигравали 5 очок, але, на жаль, француженки перевели ігру в овертаймі, і в овертаймі ми поступились. Але підсумкове четверте місце, і це, скажімо, це дуже велике досягнення. Наша молодіжна
молодіжна збірна, яка складається з гравців баскетбольного клубу «Франківськ Прикарпаття», приймала участь у Лізі Націй. Тут, ну, скажімо, лідерами були Вероніка Космач, Анжеліка Ляшко. Дівчата зіграли 3 стопи в місті Кракові, здобули для нашої країни рейтингові очки і зараз готуватимуться до наступного стопу, який відбудеться в Бухаресті. Це все так ми складаємо в копілочку, можна сказати, рейтингові очки. Кінцевою метою є потрапляння в кваліфікацію Олімпійських ігор. В нас так на всіх фронтах 5 наших, ну, скажімо, різних вікових груп приймає участь в різних міжнародних змаганнях і в чемпіонатах України. Зараз дуже активний період такий, і він ще тільки починається, тому що ми хочемо перемагати всюди. Якщо в чемпіонаті України ми впевнено перемагаємо в кожному стопі, і я думаю, не має виникнути якихось питань перемогти чемпіонат України як дорослий, юнацький, молодіжний, то в міжнародних змаганнях основною метою є для гравців баскетбольного клубу «Франківськ Прикарпаття», для мене як тренера національної збірної, молодіжної збірної, щоб наша країна кваліфікувалася на Олімпіаду, а саме в кваліфікаційний олімпійський турнір. Зараз в нас справи йдуть все добре, ми маємо хороший рейтинг. Ну, самі важливі старти на нас чекають в серпні. Це 4 стопа Women Series світової ліги. І ці 4 стопа відбуватимуться в середині серпня, 14-15 серпня в місті Катовіце, Польща. 22-23 серпня це буде уже Баку, Азербайджан. Потім буде 27-28 серпня Дебрецен, Угорщина. І наприкінці 30 серпня, 1 вересня ми прийматимемо у французькому місті неподалік Марселя останній стоп. 4 стопа за результатами світової ліги буде відомо, чи ми потрапимо на Олімпіаду чи ні. Також важливим стартом буде фінал чемпіонату Європи, який відбудеться в Єрусалимі, де наші лідери Оксана Молова, Христина Філевич, Анжеліка Ляшко, Вероніка Космач, також Мріам Уроніле, а також підсилившись, скажімо, Аліною Ягуповою, в нас є непогані шанси поборотися за медалі чемпіонату Європи. Прикарпаття Говерла підсилилися бронзовим призером Суперліги. Одним з новачків «Ведмедів» у літньому міжсезонні став 26-річний форвард Ілля Кабацюра. Минулого сезону гравець був одним з ключових у складі БІПи збірної Одеської області, здобуваючи в середньому 10 очок, 5 підбирань та 2 передачі у 31 матчі Суперліги. У підсумку БІПа стала бронзовим призером у сезоні 2022-23. А раніше форвард виступав за команди Хмельницького, Сумду, Золотий Вік та інші клуби. Варто додати, що свого часу Кабацюра був гравцем чоловічої збірної України 3x3. Також нещодавно Ілля посів друге місце на Європейській універсіаді 2023, виступаючи за команду Сумду разом з капітаном Говерли Сергієм Старцевим. Андрій Менів, Андрій Аргара, телеканал 402.